Вітаю вас, шановні глядачі на телеканалі «Миколаїв» в новій програмі «Артефакти». Чому саме така назва і про що ми збираємося вам розповідати? Більшість людей сприймає термін «артефакт» в його вузькому значенні – археологічного об'єкта. Але насправді це будь-який штучно створений предмет, а в культурології це, власне, предмет культури – матеріальної, духовної, людських стосунків. Саме про найрізноманітніші прояви культурної діяльності людства в масштабах планети і Миколаївщини, як її, тобто планети безумовної складової, йтиметься в наших програмах. Ну, а в зв'язку з тим, що перший прем'єрний випуск виходить в ефір 1 квітня у Міжнародний день сміху, поговоримо про такий артефакт, як гумор, з наукової і не дуже точки зору. І спочатку трохи покопаємося в історії. Ніхто точно не знає, коли людство почало жартувати. Більшість вчених схиляються до того, що гумор народився водночас з основними проявами культури. Хто знає, чи були перші карикатури серед наскельних малюнків, але гумор безумовно мав допомогти доісторичним людям виживати у суворому протистоянні з природою. Стародавні цивілізації на кшталт єгипетської надають вже наукові підтвердження, що фараони і їхні піддані віддавали належне сміху. Любили і непристойні жарти, у них була політична сатира, пародії, подібне коміксам мистецтво і навіть чорний гумор. В середньовіччі головними професійними гумористами стали блазні. Під строкатим ковпаком із бубанцями заробляли свій хліб і актори, і юродиві, та й навіть деякі аристократи. Блазні нерідко виконували важливу соціальну роль для привілейованого класу. У зв'язку із відсутністю свободи слова придворні не могли відкрито критикувати короля, а король не завжди міг собі дозволити критикувати особливо впливових вельмож. За них це робили блазні, часто в завуальованій формі і не завжди безнаказано. Черлим тіті, ти синім сестриця, не шуті. Йому черлим, черлим, бам-бам. Любой орешек по зубам. І он похож траля-ля-ля на мужа дочки короля. Не всем шутам было позволено. Многие шуты, насколько известно, потеряли из-за этого свои головы, которыми они пытались шутить. Саме слово «гумор» має давньогрецьке коріння і, як не дивно, первинний медичний зміст. В античній медицині стан людини описувався співвідношенням чотирьох рідин – гуморів – крові, лімфи, жовтої та чорної жовчі. На думку Гіппократа, саме співвідношення цих рідин визначало здоров'я і самопочуття людини. Якщо всі чотири гумори перебували в ідеальному балансі, людину можна було вважати здоровою і щасливою. Якщо ні, з'являлася якась хвороба і привід бути не в гуморі, і в прямому, і в переносному сенсі. Є ще мнення таке, що гумор зв'язаний з определенною агрессивностью. А агрессивность, она присуща, присутствует у мужчин в основном. Это характеристика мужская. Ведь для того, чтобы человеку стать, скажем так, морально, психологически, интеллектуально выше другого, в принципе, мы соревнуемся все время в этом, да, бессознательно, есть два способа. Либо работать над собой, совершенствоваться, расти, а это трудно, либо унизить своего соперника, скажем так. Вот при помощи острых шуток, колкостей, это сделать достаточно проще, чем, конечно же, работать над собой. Поэтому юмор здесь тоже используется в качестве, скажем, такого оружия.
Філософи давно звернули увагу на сміх і досі намагаються зрозуміти, що ж змушує людину сміятися. Аристотель розглядав його як сутісну рису людини. Платон сміх ненавидів, вважаючи, що він служить способом приниження. Фрідріх Ніцше називав сміх силою, здатною дати людині свободу. Зіставлення різних філософських поглядів на сміх чудово представлено у знаменитому постмодерністському романі італійського письменника Умберто Еко «Ім'я Рози», де вирують пристрасті навколо нібито єдиного уцілілого примірника другої частини поетики Аристотеля, присвяченої саме комедії. Одна з головних тем цього твору, можливо, навіть головна тема цього твору – це роль сміху в культурі і взагалі в стосунках влади. Якщо ми згадаємо цей сюжет, ці ченці і хорхи, вони ховають другу частину поетики Аристотеля, яку я, начебто, Аристотель колись писав, і вона зникла. Чому вони її ховають? Тому що сміх в цьому творі виконує таку підривну функцію. Якщо ми можемо сміятися з чогось, да, ми точно цього не боїмось. Да? І якщо ми можемо виставити, скажімо, нас самих або інші якісь явища в такому комічному вигляді, да, це означає, що наша свідомість є відкритою. Власне кажучи, тут в цьому творі є змагання двох типів свідомості. Да? Перший тип свідомості, який особлює Хорхе, це сліпий бібліотекар. Він знає все, але він не може породжувати нові тексти, і така собі виходить закрита скриня, і вона дуже серйозна, ми бачимо таке обличчя в цьому фільмі, да, там, якась така пика така, і вона дуже така меланхолійна і сумна при цьому, що ці білі очі. І другий тип свідомості, який особлює якраз той, хто може сміятися. Він може сміятися з себе, з цього світу, і це дуже важливо і дуже страшно. Саме через це його, цього персонажа, не сприймають. Можна сказати, що так все закінчується, як закінчується, такою колосальною пожежею. Не дивно, що для наукового дослідження гумору виводять навіть спеціальні формули. Британський вчений, еволюціоніст Алістер Кларк без тіні посмішки проаналізував всі елементи веселощів, розклав їх по поличках і, спираючись на твердження, що сміх викликає невідповідність, абсурдність ситуації, прописав математичну формулу дотепності. H дорівнює M помножену на S, де H – це ступінь задоволення від жарту. М – рівень невірної інформації, яка закладена в нього, а С – коефіцієнт здатності слухача серйозно сприймати гумор. Тобто Кларк впевнений, що чим більший розрив між правдою і брехнею в жарті, і чим швидше до людини доходить безглуздість цих зіставлень, тим смішніше. Вчений вважає, що подібний миттєвий аналіз інформації дозволив Homo sapiens швидко розпізнавати небезпеку і стати, зрештою, вершиною еволюції. Втім, із часом люди настільки вдосконалили цей механізм, що тепер для того, щоб посміятися, їм іноді і жарти не потрібні, особливо створені за якоюсь формулою. Хоча у тих, хто займається гумором професійно, свої секрети кухні безумовно є. На самом деле, я полностью согласен с этой формулой, но, как по мне, она больше необходима для того, чтобы юмор изучать, а не для того, чтобы его создавать. Да, но при этом, дорогие друзья, не стоит забывать, что, зная эту формулу, вам все-таки будет легче, как мне кажется, и создавать, и анализировать юмор, потому что, зная, так сказать, подноготную процесса, всегда легче. Важно помнить, когда вы создаете свою собственную шутку, чтобы эта шутка нравилась вам, потому что это уже такое правило внегласное. Юмор, который вы пишете от души, он всегда будет смешнее, потому что, произнося и рассказывая его друзьям, вы будете это делать с удовольствием, и люди это почувствуют. Если уже касаться негласных каких-то правил создания юмора и такого жизненного юморизма, если можно создать
прямо сейчас такой термин, то есть несколько рекомендаций, которыми мы с Михаилом также с удовольствием поделимся. Это в первую очередь шутить понятно, да, то есть для того коллектива, для того зрителя, для которого вы готовите шутку или произносите ее, должно быть понятно все составляющие элементы этой шутки, соответственно, для того, чтобы эта шутка создала юмористический эффект. Если вы хотите все-таки шутить в быту, то это могут быть шутки, так называемые внутряки. Шутки, которые понятны коллективу, в котором вы находитесь. То есть какие-то некоторые элементы, о которых знают все, и если вы о них шутите, они понятны и доступны всем. Шутите на те темы, которые доступны и приемлемы в определенном коллективе. Да? Ну, то есть актуально, наверное. Вот, да, мы сказали о том, насколько тема будет понятна, но также не для всех категорий людей все темы являются допустимыми. Существует, скажем так, несколько запретных тем, о которых лучше не касаться. Это тема войны, тема религии и тема каких-то вот личных проблем человека. Такие темы желательно не использовать, особенно если вы хотите создавать юмор, который в перспективе может быть телевизионным. Ну, и важно не забывать о самоиронии, потому что это тоже очень важный элемент нашего быта. То есть, допустим, вот приведу пример Артема. Артем носит очки, и когда он шутит про то, что вот, дескать, вот я плохо вижу, он это может использовать, и отношение к этому совершенно другое, потому что если человек шутит над собой, это всегда воспринимается на ура. Да, кстати, Миша тоже присуща самоирония, он на своих огромных ушах тоже шутит, кстати. Или это делаю только я, ну, не знаю. Но, в общем, мы шутим об этом. Вот, так что, по большому счету, самоиронию никто не отменял, это тоже очень важный элемент. Но, тем не менее, Михаил не даст соврать, не это самое важное в создании шутки. А что? Внутреннее чувство юмора, которое наверняка есть у каждого человека, главное его разбудить, и вы почувствуете сами этот природный позыв и желание шутить. Абсолютно верно. Ну что ж, дорогие друзья, Михаил Рябоконь, Артем Албул, пожалуй, два лучших юмориста города Николаев. Это даже тоже шутка. Тоже шутка, да, друзья, будьте на позитивной волне, не забывайте о юморе и шутите смешно, пожалуйста. Гумор – це стан душі. Форма розваги, для когось хобі, для когось професія, але є у цього явища ще й географічна складова. Відомо, що Відень називають столицею музики. Париж, Нью-Йорк, Мілан претендують на головування у світі моди. Столицею гумору себе називають кілька міст в різних куточках світу. Серед найвідоміших – болгарське – Габрово. І, безумовно, наша безпосередня сусідка – Одеса. І ми з вами не просто живемо в якихось 130 кілометрах від світових експертів гумору, а й маємо там своїх резидентів. В середині березня Миколаїв відвідав відомий актор, шоумен, гуморист Олег Філімонов, учасник команди КВК Одеського державного університету середини 80-х-90-х років, ведучий популярної в свій час телепрограми «Джентльмен-шоу» і наш з вами земляк. Виявляється, що одеські зірки гумору народжувалися навіть в суворому місті Корабелів. Я завжди любив пошутити. В школі був капітан школьної команди нашої 22-ї Ніколаївської школи. И даже выиграли мы городское первенство с моим участием. Ну а потом уже, когда попал в университет, занимался стемом, ставил там спектакли наши, которые мы сами писали, сами все это делали, сами ставили. И когда произошел уже вот этот всесоюзный КВН, нового созыва, можно так сказать, то, конечно же, я в этом решительно принял участие, но не по своей воле. Для начала все это было. Меня вызвал парторг университета. Такой был Леон Хачикович Калусян. Хороший дядька, кстати, был нормальный. И сказал: Филимонов, ты партийный, да, ты должен поехать присмотреть, чтобы глупость не сказали. Ну, в общем, я поехал присмотреть и внедрился в этот коллектив. Мне это сильно понравилось, и буквально вот мы стали чемпионами первого сезона. Глобально, действительно, Одесса производит юмористов, производит писателей, производит сатириков. Вот. Жванецкий по этому поводу очень хорошо сказал: видать, есть что-то в этом воздухе, который рождает таких людей. В Одессе люди просто так разговаривают. Если случайно какому-то человеку залетному прийти на привоз и послушать, как люди говорят, он будет думать, что они все время шутят. Хотя это для них естественное состояние, движение мысли. Вот. Они так просто говорят.
скажите, ну вот если так вспомнить, это 86-й, да, звездный год КВН. Вот эти 30 лет юбилейные, можно сказать, как, на ваш взгляд, юмор, он меняется со временем, вот с переходом в новое тысячелетие, можно сказать? Ну, конечно, он меняется, несомненно. Он меняется. Когда-то все это было, знаете, эзоповым языком. И ценился такой юмор, очень тонкий, изящный, полунамеки, вот такое вот. А потом, когда стало возможным говорить все, что ты хочешь, несколько он, на мой взгляд, поугас. И поугас почему? Потому что, ну, раз все можно говорить, говорите. Но когда исчезает вот этот эзопов язык, прямолинейно, над чем люди смеются? Перебить первую сигнальную систему очень сложно второй сигнальной системой. Да? Вторая – это реакция на слова, а первая – это реакция на действие. Вот упали штаны, смешнее этого ничего не может быть на сцене. Но все-таки надо держать себя в руках и все-таки держать планку. И как раз вот это именно и очень сложно, на мой взгляд. Очень легко шутить ниже пояса, очень легко шутить, допустим, я не знаю, по поводу политики. Это то, что вот находится в рамках вот все время на ухе, и, конечно, здесь легче. Сложнее что-то действительно придумать, сложнее что-то такое сделать интеллигентное и смешное. Своє бачення того, як це робити, Олег Філімонов і представив миколаївським глядачам вже в якості актора театру, зігравши в чудовому дуеті з Русланою Писанкою в комедії «Поїзд Одеса-мама». Хоча, як зізнається сам Олег Миколаєвич, крок у напрямку театральної кар'єри був для нього непростим. Я боявся цього. Причому, ну, на самом деле, боявся сильно. Я на эстраде 25 лет выступаю. Выступал в разных залах, колоссальных. Там «Дружба» в Москве 8 тысяч человек. Кремлевский дворец 4 тысячи человек. Украина в Киеве 3,5 тысячи человек. То есть я не боюсь больших залов, не боюсь ничего. Сцены не боюсь. Тут у меня дрожали ноги. Я покрывался липким потом холодным. Что я не... Другая профессия. Я не профессиональный актер, то есть я не учился этому специально. Я люблю все делать хорошо, я перфекционист. То есть мне нужно было вот в это дело как-то въехать. И я сказал своим друзьям-авторам, которые мне предложили сыграть роль в первом спектакле «Ураган по имени Одесса», что я выйду на сцену только если я буду вот... твердо на 100% уверен, что у меня получается. Именно у меня. Не режиссер мне скажет, не вы, мои друзья, которые как бы придирчивые зрители. Вот если я почувствую, что да, я иду на сцену. И я вышел на сцену, и я понял, что у меня получилось. Как я могу не волноваться, Мишенька? Когда ты первый раз в жизни едешь без мамы сразу в чужой город. Ну мне же скоро 55 лет, слава богу, я же уже... Не надо кричать на маму. Я не буду, мама, буду слушаться, мамочка, буду слушаться. Скажите, для вас это фактор такого ремесла? Вы знаете, как это сделать? Или оно рождается само? Нет, конечно, оно рождается само. Мне просто в этом плане помогает мое образование филологическое. И, да, ну, все-таки я занимался исследованием художественных текстов на протяжении там, лет 20 приблизительно. И написал 2 диссертации, кандидатскую и докторскую по этому поводу. Поэтому как-то мне, в общем, я понимаю, что должно произойти для того, чтобы это стало смешным. Приходит сын к маме и говорит: «Мама, можно я у тебя поживу немножко?» Она говорит: «Вася, что случилось? В чем дело?» Она говорит: «А, жена меня, в общем, как-то выгнала немножко. Я у тебя...» Она говорит: «А что случилось?» Она говорит: «Ты понимаешь, мама, немного загулял и поздно пришел домой в Новый год». Она говорит: «Что?» 2 часа. Он говорит: «Мама, не надо гадать, ну, поздно так получилось, чтобы...» «Что, в 3? «Не, мама, ну, перестань уже, не... в 5? Он говорит: «Мама, в июне».
Ну, вот такой веселый анекдот. Для того, щоб наша програма не затягувалася, як та зустріч Нового року, будемо прощатися. Не дивно, що День сміху відзначається навесні. Мудрий французький письменник Віктор Гюго говорив: «Сміх – це сонце. Воно проганяє зиму з людського обличчя». З вами 1 квітня на телеканалі «Миколаїв» був перший випуск програми «Арте. Факти». До зустрічі!